Жорсткі заяви щодо Китаю є одним із небагатьох питань, щодо якого погоджуються як республіканці, так і демократи, включно з президентом Джо Байденом. Протягом багатьох років уряд Китаю вливав державні кошти в китайські компанії цілої низки галузей: сталі й алюмінію, напівпровідників, електромобілів, сонячних панелей, галузей майбутнього. Його опонент на виборах дотримується подібних поглядів. Китай на нас наживається. Вони відвернулися від того, що робив я. Вони на нас наживаються. І Байден, і Трамп кажуть, що хочуть покарати Китай за торгувальну практику, яка порушує міжнародні правила. Днями Байден учетверо підвищив мита на китайські електромобілі до 100%, потроїв мита на деякі товари зі сталі та алюмінію до 25% і подвоїв мита на напівпровідники до 50%. Тож ми будемо протидіяти надлишковим потужностям Китаю в цих галузях. І ми робимо великі інвестиції в чисту американську сталь та алюміній. Байден здійснив цей крок після перегляду тарифної політики Трампа. Трамп сказав, занадто пізно. Це треба було зробити давно. Вони мали зробити це і для інших транспортних засобів та з багатьма іншими товарами. Перед виборами в листопаді, де обоє чоловіків зійдуться в матчі-реванші, і Байден, і Трамп прагнуть підкреслити, що їхня політика щодо Пекіна принесе користь американським працівникам. Широкий спектр мит на китайський імпорт від морепродуктів до побутової електроніки вперше запровадив Трамп. Байден підтримував деякі з них, націлені на такі ключові галузі, як чиста енергетика. Це відповідає його плану збільшити виробництво американських електромобілів та інших технологій, призначених для боротьби зі зміною клімату і домінуванням у високотехнологічних галузях промисловості. Ще одна ключова відмінність полягає в тому, що Байден узгоджує свої зусилля із союзниками, зокрема G7, групою семи промислово розвинених країн. Адміністрація Трампа скоріше намагалася використовувати тарифи, щоб отримати кращі угоди. Вони були менш охочими інвестувати вдома, щоб спробувати створити альтернативні ланцюги поставок. І вони, ймовірно, були ще менш готовими до співпраці з союзниками, щоб спробувати побудувати ці ланцюги поставок. Трамп каже, що його ширший, масштабніший і багатомільярдний тарифний підхід кращий, тоді як Байден запевняє, що його метод ефективніший. У будь-якому разі Пекін обіцяє відплату, а американські виборці виявлять свої вподобання у листопаді. Ірина Шинкаренко, Петсі Відакусфара, Голос Америки, Вашингтон.